Мої вітання всім, мене звати Оля Чихрай, і це програма «Варте уваги». Бісероплетіння входить до декоративно-ужиткового мистецтва і має більш як тисячолітню історію. Його використовували для різних цілей – оздоблення книг, закладок, гаманців, картин, сумочок, підсвічників і письмових приладь. З роками бісер оновлювався, виникали різноманітні схеми виробів. Народні майстрині до сьогоднішніх днів зберегли бабусині та мамині прикраси, навчилися цього виду мистецтва, передають його дітям і онукам. Однією з них є Ольга Сидоряк з села Нагірне, виставка робіт якої за мотивами скіфів відкрилася у мистецькому музеї імені Леся Курбаса в Самборі. Відкрила виставку директор музею Любов Тепла. Я вітаю вас на відкритті виставки із бісером нашої краянки Ольги Сидоряк. Її ми назвали «За мотивами скіфів». Бісероплетіння має прадавню історію, більш ніж тисячолітню. І наші прародичі скіфи працювали в цьому напрямку декоративно-ужиткового мистецтва. До слова запросили і авторку виставки Ольгу Сидоряк. Для душі і для тіла, хоч ніби то є важка робота, але якщо людина має до того задоволення і має таке хобі. Ну, хобі є, але ще треба мати дар до того, бо не кожен може плести вироби, бо це досить складно і досить тяжко. Так, і дуже я рада, і дуже мене то сподвигає далі до роботи, якщо люди задоволення заказують і беруть, і на подарки є, що подарити. Привітали з відкриттям виставки пані Ольгу, Ольга Сенько, Михайло Балишин, Оксана Оніськовець, майстриня Наталія Бобак, голова меморіалу Мирон Головатий, Оксана Коваль, голова громадської ради музею, голова товариства Бойківщина Любов Саварин. Кожен виріб має художню експозиційну і композиційну таку особливість, тому це справді талант і дуже добре, що ви його розвиваєте, що нічого не стає на заваді. І хочу ще сказати, що тут пан Мирон сказав про музей в Самборі. Я вважаю, і не тільки я, а взагалі вся самбурська спільнота, що саме в Самборі серед всіх організацій, які дотичні до мистецтва, саме музей Курбаса є тим місцем сили для багатьох митців, і його двері завжди відкриті для всіх митців, мисткинь, художників і людей культури. Це є правдою, і тому я глибоко переконана, що будь-хто, хто сюди прийде і захоче тут творити, або тут виставитися, або ще щось зробити, завжди знайде підтримку в пані Любе. Присутні бажали мисткині здоров'я та творчої наснаги у праці, а ще миру і швидкої перемоги, і виховати молоде покоління майстринь. Адже робота з бісером розвиває творчу фантазію, ознайомлює з історією виникнення, виховує любов до прекрасного. З любов'ю виконані прикраси стають незамінним чудовим подарунком на згадку, пам'ятним предметом або ж оберегом. А наша програма завершується. З вами була я, Оля Чихрай. Бережіть себе!